станом на 4 місяці 2019 року, я говорю 4 місяці, тому що 5 місяць ще не закінчився. Саме 4 місяці виконання бюджету склало 104%. Це при уточненому бюджеті. За 5 місяців буде виконано 105%. Основні податки, які забезпечують бюджет міста, це є ПДФО, який складає 61%, єдиний податок 13%, земельний податок і оренда землі 12%, акцизний податок 6,5%. Решта податків вже менший вклад в бюджет міста, менший вклад має. Значить, динаміка росту 2017 року склала 16,8% за станом за 4 місяці. При такій динаміці до кінця року нам вдасться отримати додатково 30 мільйонів гривень. Пропозиції Мінфіну щодо підвищення бюджету було 13%. Ми перевиконуємо навіть пропозиції Мінфіну. Що нам дасть отримання додаткових 30 мільйонів, могло б дати? Це, по-перше, покращення умов перебування хворих в лікарнях. Це покращення умов перебування дітей у навчальних закладах. Покращити стан доріг, скерувати кошти додаткові на покращення благоустрою та робіт та послуг по благоустрою. Ну і інше. Однак, на сьогоднішній день ми, виконуючи всі свої повноваження в повному обсязі, додатково взяли на себе ще навантаження, таке як не всіх територій це взяли, бо згідно закону України про освіту, харчування дітей перших і четвертих класів не передбачалося за рахунок бюджетів місцевих. Ми взяли все одно на себе цю функцію і додатково фінансуємо перші і четверті класи харчування. Крім цього, державою обмежено видачу таких пільг пільговикам, як пільгове перевезення, зв'язку, житлово-комунальні послуги. Це навантаження також взяли на себе місцевий бюджет. Крім цього, хотілося б відмітити, що до наших повноважень, які нам прописані законом про місцеве самоврядування, додаються делеговані повноваження. І згідно бюджетного кодексу, делеговані повноваження повинні обов'язково фінансуватися делегантом, тобто державою. Це, наприклад, таке як освітня субвенція, ми виконуємо функції делегованих повноважень. Освітня субвенція повинна повністю фінансуватися з державного бюджету. Але як наслідок отримання контрольних цифр, ми побачили дефіцит освітньої субвенції у розмірі біля 18 мільйонів гривень. Чому склалося 18 мільйонів дефіциту? Це тому, що не враховано в освітній субвенції кошти на індивідуальне навчання. Не враховано кошти на поділи класів на три групи, що фактично згідно законодавства чинного ще на сьогоднішній день воно можливе, однак згідно нового закону про освіту поділи класів діляться тільки на дві групи. Тому тут така колізія, внаслідок чого розрахунок формульної субвенції сформований відповідності до нового закону і виникають такі от ситуації. Крім цього, не враховано дуже обмежено розрахунок на наш сиротинець. Чомусь тільки дві ставки педагогічних працівників, і це майже на мільйон обмежило фінансування нашого сиротинця, який ми просто-напросто беремо на своє утримання.
Що хотіла б сказати, що крім того, що у нас існують такі проблеми, як 18 мільйонів дефіциту по освіті, у нас ще існують проблеми щодо медицини. І тут уже не скажеш, що розрахунок формульний неправильно здійснений Міністерством охорони здоров'я. Тут вже інакший випадок, тому що розрахунки робляться на територію з розрахунку на населення. І якщо брати наш формульний розрахунок нашої медичної субвенції, він розраховується тільки на населення міста Друговича. Однак, як показали перші 4 місяці, 38% хворих, які проліковані у наших лікарнях, це є хворі інших територій. І на сьогодні, вже на сьогодні, за 4 місяці, склалася заборгованість по тих територіях 10 мільйонів гривень, що також в свою чергу дає власне ось цей розрив по субвенції, між субвенцією і потребою наших закладів охорони здоров'я, це є власне 35 мільйонів дефіциту в заробітній платі. Зрозуміло, що держава оформленому розрахунку не може передбачити такі випадки. Вони передбачили це 93 статтею Бюджетного кодексу щодо розрахунків між територіями. В 93 статті дозволяється надавати між місцевим бюджетом розраховуватися в таких ситуаціях у вигляді міжбюджетних трансфертів. Однак 93 стаття не працює. І з нами розраховуватися на сьогоднішній день тільки в бюджеті передбачено 5 мільйонів район, передбачив, які скеровує на місто Другобич. Це при тому при всьому, що фактично десь біля 22 мільйонів, може 26, очікується, що районних мешканців буде лікуватися в місті Другобичі, зважаючи на динаміку, як лікуються хворі за 4 місяці. Тобто, зрозуміло, що якщо б розраховувалися інші території з нашою територією, то фактично наші медики заробили на свою заробітну плату, і єдине тільки це треба, щоб її нам повернули. Тобто, ми надали послугу, за послугу ніхто не оплатив, і внаслідок цього ми маємо такі от проблеми в місті і в бюджеті. Тому що приходиться скеровувати повністю кошти, які ми перевиконання досягаємо, скеровувати на погашення заробітної плати, заборгованості заробітної плати. Наприклад, за четвертий місяць, тобто в квітні, ми вже надали 4 мільйона скерували на виплату заробітної плати медикам додатково. Це ті кошти, які можна було би, ще раз повторюся, скерувати на роботи, навіть на покращення тих самих умов в тих лікарнях, що ми і так робимо, але можна було б набагато більше скерувати. Ось. І крім цього, хотілося б сказати, що повертаючись вже до доходів, дуже хочеться відмітити це, що незважаючи на те, що ми перевиконуємо бюджет по доходах, однак це могла б бути ще й краща ситуація, якщо б по акцизному податку не відбулося падіння по багатьох наших платниках податків. Наприклад, у нас дуже знизив сплату податку, акцизного податку Армашенко, Возняк, Гавдяк, Гатава. Квартал 95 перевелися взагалі на оптову торгівлю, це є 32 тисячі втрат. Кльоц, Пульга, Мицевка, Середницький, Овація, Україна, Рітейл, ФОП, ЦІКО, Хрипун. Ось це, власне, ті платники податків, які суттєво зменшили надходження. Тобто, пояснюю це, що зменшився продаж алкогольних напоїв. Мені хотілося наголосити тільки на одному, що якщо
наші мешканці підбивають алкогольні напої у любому з закладів, які турбує, будь ласка, не відмовляйтеся не відмовляйтеся собі в такому, такій привілеї, як взяти чек, отримати цей чек, тому що цей чек – це є власне надходження до бюджету. Це є ці кошти, які можуть йти на покращення, на благоустрою нашого міста, на покращення, ще раз говорю, умов утримання в садочках, умов утримання в школах, в лікарнях. Тобто це все одно наш бюджет, і це кошти, які допоможуть нам майбутніх наших починаннях, можливо. У нас зараз дуже стала активна громадськість. Ми вже третій рік поспіль плануємо в бюджеті кошти громадського бюджету. Це є ті кошти, які працюють на ініціативу громадян міста Дрогобича. Крім цього, кошти на підтримку громадських організацій. Це також програми, по яких відбувається конкурс, і по конкурсному відбору також бюджет за ініціативи громадських організацій проводить ті чи інші заходи.